Ефірному годиннику 14:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Чотири людини постраждали у ДТП на трасі Одеса-Рені. Аварія сталася у понеділок ввечері. Як повідомили правоохоронці, автомобіль ВАЗ виїхав на зустрічну смугу, де й зіткнувся з Хундаї. Водія ВАЗ та двох пасажирів, а також пасажирку корейської машини госпіталізували. Поліцейські встановлюють обставини ДТП. Майже 40 сіл в Одеській області знеструмило за останню добу через негоду. Шквальний вітер та потужні зливи призвели до того, що спрацювали системи автоматичного захисту ЛЕП. Через це і припинилося електропостачання. Як повідомили в ДТЕК Одеській електромережі, без світла залишилось 18 сіл Ізмаїльського та Подільського районів. Там досі працюють аварійні бригади. В чотирьох населених пунктах вже відновили електропостачання. Крім того, у понеділок ввечері в Березівському районі знеструмило 16 населених пунктів. Знеструмлено 16 населених пунктів в Ширяєвській територіальній громаді Березівського району. Для відновлювальних робіт залучено 9 одиниць техніки та 21 чоловік особового складу. Наразі електропостачання там вже відновили. 62 нових випадки коронавірусу зафіксували в Одеській області за останню добу. За добовим приростом інфікованих наш регіон наразі на третьому місці в Україні. Найбільше нових випадків COVID-19 зареєстрували в Києві – 192. На другому місці – Донецька область, де захворіло 65 осіб. За даними Міністерства охорони здоров'я, всього за добу в Україні діагноз коронавірус підтвердили у 827 осіб. Госпіталізували 334 людини, 26 людей померли, одужали 533. Банку з дореволюційним восьминогом знайшли археологи під час розкопок на Приморському бульварі. Міськість була щільно закоркована, тому її вміст ідеально зберігся серед іншого медичного сміття. Вік знахідки приблизно 80-100 років. Розкопки, про які йдеться, проводять неподалік від Потьомкінських сходів. Там просто кілька мішків аптечних флаконів, флаконів від духів, каких-то пивных бутылок, каких-то банок от краски. И вот в этой яме вот этот был осьминог, так называемый. Ну, такой постмодерн. Для науки это не имеет никакого значения вообще. Но так краеведчески прикольно. Целого нашли осьминожка, да, возрастом 100 лет. Скорее всего, это препарат дореволюционный. Історик зазначає, столітні восьминоги не були метою експедиції. Насправді хотіли знайти Хаджибейську фортецю, щоб висвітлити ранню історію Одеси. Також науковець просить у містян підказки про джерела медичного сміття. Довоєнні аптеки розташовані біля пам'ятника Дзюку. Додам, археологічні розкопки триватимуть до 20 серпня. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині рівно.